14 червня 2014-го прикордонник Микола Лещенко був серед тих, хто приїхав на допомогу. Каже, терористи стріляли з противотанкового гранатомета та стрілецької зброї за джахів. Гатити почали о 9:30, гучно було близько 2 годин. Колона, яка йшла на той момент на захист кордону в район населеного пункту Амросіївка. Після чого поступив дзвінок, що було здійснено напад, ми видвинулися в дану місцевість і, як скажемо так, розводили зачистку. 4 легковики та 1 мікроавтобус. У них було понад 50 чоловік особового складу прикордонників. Обстріляли першу та останню машини, розповідає Іван Верескун. В одній з них були 2 його друга. Був працівник пограничної служби, Островський дядь Саша. Знали його неплохо. Він з села Савинці, центральної бази. Гречанова прапорщика знав. Теж з ними спілкувався. Вот. Они, кстати, находились в одном автомобиле в тот момент. Я знал всех, но именно так близко знал, да. Знал 2, которых я увидел, конечно, был в шоке. Тоді загинули 5 прикордонників та 1 цивільний. 10 отримали поранення. Наші військовослужбовці віддали своє життя за вільний Маріуполь. Тому мені, як маріупольцю, ця жертва наших військовослужбовців, наших прикордонників – дуже важлива і знакова. Ми щороку приходимо вшановувати пам'ять цих воїнів, і наші серця переповнюються безмежною вдячністю за їх подвиг. Пам'ятник героям-прикордонникам на постмосту встановили 2 роки тому. Каждый год вспоминаем, каждый год приносим сюда цветы, в принципе, ухаживаем за памятником. Я думаю, что наш долг. Они отдали самое ценное, что есть человека, свою жизнь за наш мир. Вечная память не дожившим до этих дней, вечная память героям, слава героям и слава Украине. Пам'ять героїв-прикордонників вшанували хвилиною мовчання та покладанням квітів. Анна Слюсарева, Віктор Зубенко, інформаційна програма «Дзеркало».